Українська збірна ветеранів АТО готова до ігор нескорених. Через півтора місяця в Торонто 15 наших військових уперше в історії візьмуть участь у міжнародних змаганнях серед учасників бойових дій. З яким настроєм нескорені збираються до Канади? Дивіться далі. Волода своєї я долі. Я нескорений. Ігри нескорених проводять уже втретє, але українська команда в них бере участь вперше. Вони збирають тих, хто пройшов війну, дістав поранення, проте зумів знайти в собі сили жити далі. Учасники нашої національної збірної прагнуть довести, що Україна може пишатися своїми військовими не тільки на полі бою. Показати, що ми теж варті більшого, показати, що Україна, вже Україна четвертий рік на слуху усього світу, показати, що ми теж гідні люди, що не тільки ми можемо воювати, можемо спортивно показувати результати, спортивні результати. Для багатьох ветеранів важливіша за спортивні досягнення сама участь. Як кажуть атлети, спорт – один з найкращих засобів реабілітації. Після війни замикаєшся в собі, не спілкуєшся там з друзями, з якими спілкувався до війни, тому це для мене як поштовх вийти з цієї коробочки, в якій я закрилася сама. В іграх нескорених 2017 Україна представлена в 6 видах спорту: легка атлетика, пауерліфтинг, плавання, велоспорт на шосе, веслування на тренажерах та стрільба з лука. Підготовка триває. Ви знаєте, абсолютно нет разницы. Ребята молодцы, они даже работают, не обращая внимания на свои травмы. Я бы не сказала, что вот они не такие, как спортсмены, которые стреляют. Просто соревнования, да, там обычные Украины, соревнования такие. Церемонія відкриття ігор запланована на 23 вересня. Упродовж тижня в Торонто змагатимуться представники 17 країн. Загалом понад півтисячі військових. Ольга Теребинська, Ірина Іванова. Новини телеканал «Інтер».